6 січня Україна відзначає одну з найважливіших віг історії власної державності – День Соборності. 101 рік тому було проголошено акт злуки всіх українських земель. Злука задекларувала об'єднання їх в одній державі, продемонструвала соборницькі прагнення українців Наддніпрянщини та Надністровщини. Про жертовний шлях до злуки, ідейних натхненників соборності від Володимира Великого, Богдана Хмельницького до Михайла Грушевського та Володимира Винниченка говорили на урочистостях, що пройшли 22 січня в Прилуцькій районі державній адміністрації. Ми, українці, нащадки тих, хто рясно окроплював кров'ю цю землю, відвоюючи її свободу часом в різних таборах, що, умиваючись потом, впроголод піднімали цю землю з руїн, творили на ній добробут, ростили достойну заміну, дбали про її культуру, освіту, здоров'я. Ми мусимо пам'ятати одне – іншої України нема і не буде. Ми повинні підняти її з кризових колін і передати дітям країну, про яку вони говоритимуть з гордістю. Так, я українець, так. Це моя батьківщина. Заступник голови Прилуцької районної ради Наталія Єгорова у своєму виступі зазначила, що вшанування борців за незалежність рідної держави – це моральний обов'язок кожного українця. Ми правильно виховуємо своїх дітей. Ми правильно гордимося нашими героями. Тими, хто полегли, і тими, хто повернувся. І це і є наша соборність, єдність і впевненість. Тож зичу вам всім міцного здоров'я, твердих громадянських позицій, впевненості в завтрашньому дні. І ми дійсно нація миролюбна, але ми і досі стверджуємо зброєю в руках наші мирні переконання. Тож перемога, звісно, буде за нами. Бережи нас, Боже, і дай сил на мудрі, правильні вчинки і на перемогу добра і миру. Слава Україні! На сьогодні близько 200 наших земляків продовжують боротьбу за соборність нашої держави на сході України. 13 кращих синів Прилуччини назавжди залишилися на полі бою, але не здали ворогу ні клаптика рідної землі. Їх пам'ять присутні вшанували хвилиною мовчання. А шану сьогоднішнім розбудовувачам соборної незалежної країни віддали врученням почесних грамот районної державної адміністрації та райради за сумлінну працю, особистий внесок у зміцнення української держави та з нагоди Дня Соборності. По закінченні урочистостей офіційна делегація представників влади Прилуччини поклала квіти до погруддя генії українського народу, основоположника ідеї незалежності нашої держави Тараса Шевченка, шану героям сучасності, учасникам антитерористичної операції та операції ООС на сході нашої держави, віддали хвилиною мовчання та покладанням квітів до підніжжя пам'ятного знаку «Журавлі» – символу вічної вдячності громади міста і району нашим захисникам.